У п'яти хатках триває реконструкція дитячого садка «Ластівка». Зазначимо, що це перший капітальний ремонт за майже 60 років існування. Робітники вже повністю замінили вікна та двері, перекрили дах, оновили усі комунікації, також утеплили підлогу та стіни. Особливий акцент зробили на енергоефективності. Наразі тривають внутрішні роботи, підрядники фарбують стіни та облаштовують кімнати. Працівники дошкільного закладу кажуть, що нарешті у будівлі стане комфортно та тепло. Це буде найкращий дошкільний заклад у нашому П'ятихатському районі. Я вже завжди говорю, що це буде королівство Ластівка. Зазначимо, що дошкільний заклад розрахований на понад 100 дітей.